Першокласниця Поліна розкриває новенький рюкзак. В ньому альбоми, зошити, олівці та солодощі. Я прийшла в школу, тому що, щоб бути умною дівчинкою і завжди всім допомагати і вчитися. Такі рюкзаки отримали всі однокласники дівчинки, а загалом цього року у Донецькій області більше 2000 учнів. Діти ходять на гуртки, і цей рюкзачок він дуже буде в нагоді їм на подальше. Вони носять спортивний одяг, змінне взуття в цьому рюкзачку. А щодо альбомів та зошитів, то вони ніколи не будуть зайвими. Діти дуже люблять писати, малювати, альбомів завжди не вистачає. Передати рюкзаки прийшли гравці хокейного клубу «Донбас». Кажуть, не тільки хотіли привітати першачків, а й шукають молодих гравців для дитячої академії. Ставати на ковзани можна з 6 років. Наш клуб над цим працює. Тобто, звісно, теж якась реклама хокею є, то, що ребята можуть попасти в нашу школу, тобто займатися. Може, вони про хокей нічого не слышали, а благодаря нам, може, і заінтересуються. Таку соціальну акцію допоміг організувати благодійний фонд Бориса Колеснікова. Хочу поздравити всіх первоклашок з цим незабуваємим днем в їхній житті. Пожелати їм стати настоящими гражданами України, любити спорт. Ми бачимо серед них не тільки наших болельщиків, але й, безусловно, наших юних спортсменів, які прийдуть на зміну майстерам. Я хочу, щоб сказати, що в цьому році ще два катка відкриються в Донецькій області. Така акція проходить в Донецькій області вже 5 років. За цей час фірмові рюкзаки зі шкільним приладдям отримали понад 12 тисяч дітей.